Про фронт і все, що нам потрібно для перемоги, будемо говорити з нашим гостем. Сьогодні в нашій студії Єгор Чернєв, народний депутат, голова постійної делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО. Я вас вітаю, слава Україні! Добрий день, героям слава. І планувала почати розмову з того, що відбувається на фронті, тому що знаю, що ви повернулися, власне, з фронту. Але от буквально, можна сказати, зараз ми з вами спілкуємося, а там на Керченському мосту, як вони називають, хлопки. Інший фронт розкривається для росіян. Так, 8 вибухів, пишуть в соцмережах, зафіксовано, і димовою завісою вони називають те, що там відбувається в районі мосту. Що відбувається, що вам відомо? Ну, бачите, я скажу, новий фронт відкривається для росіян. Це взагалі якась зайва споруда на території України. Вона не погоджувалася з Україною, тому я думаю, що вона має бути знесена. А в реалії вони повинні звикати до того, що на території всій окупованій, і не тільки на всій окупованій, на території Російської Федерації будуть посилюватися такі хлопки, як вони їх називають, посилюватися будуть, під загрозою будуть всі їхні стратегічні підприємства, легітимні військові цілі. І Керченський міст – це одна з логістичних артерій, яка посилює їхнє угрупування на південному напрямку. Звісно, що ліквідація такого мосту або, не як мінімум, порушення функціонування такого мосту, воно призведе до певних проблем з логістикою, з насиченням боєприпасами, всім необхідним для їхньої армії. З одного боку, з іншого боку, є шлях через окуповані території Донецьку, Херсонську, Запорізьку області і Ростов. Але, знову ж таки, якщо пошкоджений Керченський міст, то це означає, що всі перенаправляються через Суходол. В тому числі і цивільні. А це також ускладнює постачання всього необхідного для озброєння. Це в тому числі і підготовка до, і допомога нашому контрнаступу. І тепер перейдемо на Східний фронт, там, де ви побували. Те, що зараз відбувається, це Куп'янський напрямок. Вони атакують. Командувач сухопутних військ казав, що вони сформували найпотужніше угрупування. Вони готуються до наступу. З чим це пов'язано? Я був на південному напрямку під Оріховом, але я розумію, що відбувається там. Через те, що ми наступаємо на південному напрямку, вони намагаються відтягнути наші сили на інших напрямках, в тому числі і на Куп'янському. Але ж ми чітко розуміли, що такий сценарій можливий, тому ми ще до контрнаступу посилили також і східний напрямок. І тому так, вони намагаються просуватися, вони намагаються тиснути, щоб ми перекидали резерви з інших напрямків, але поки якогось значного успіху вони там не мають. До речі, от спочатку наші партнери казали, що якось дуже поступовий контрнаступ, а от зараз лунають з Пентагону такі заяви, от, наприклад, бригадний генерал Патрік Райдер називає, що це диво, те, з якими темпами, як просувається, враховуючи ту оборонну лінію російських військових, замінованість. Чи стає це таким сигналом, що наші Збройні Сили виявляють дива? Значить, наші партнери нададуть нам зброю. Наші Збройні Сили виявляють дива з самого першого дня цієї широкомасштабної війни. І взагалі, не маючи західного озброєння, ми зупинили російського агресора на тих підходах, де і змусили піти взагалі з Київської, Сумської, Чернігівської областей. Тому я думаю, що дивно, що вони дивуються до цих пір, по-перше. А по-друге, я дуже хотів би побачити, як в таких умовах працювала би армія Сполучених Штатів без підтримки з повітря, тобто не маючи взагалі переваги у повітрі і під кабами, так званими, керованими авіаційними бомбами, які прилітають без якоїсь навіть звуку, ти їх не можеш почути, не можеш нічого зробити проти них. Через мінні поля, які налічують десятки тисяч тонн, десятки тисяч мін і навширшки декілька сот метрів, а потім ще декілька ліній ешелонованої оборони, то це дійсно диво, що ми просуваємося в таких умовах. 9 місяців було у російської армії, там, де не рухався майже фронт,
для того, щоб там побудувати фортифікаційні споруди, яких, я думаю, що не бачили навіть у Другій світовій. І це, до речі, визнають деякі військові експерти. Чому ми не йшли раніше? Тому що не вистачало озброєння, якого і зараз не вистачає. І формування бригад наступу, воно все ж таки було дещо довше через, знову ж таки, ті самі пакети, маленькі пакети допомоги, які нам надходили. І умовні 300 танків, які на Новий рік загадав пан Залужний. На Святого Миколая. Да, це окей було би, умовно кажучи, отримати в той час. Лютому, наприклад, да, там, через 2 місяці. Зараз ця цифра має бути більшою, тому що і ми втрачаємо техніку, і техніка виходить з ладу, і це постійний має бути процес отримання різного озброєння. І зараз, до речі, дещо змінило, ну, не те, щоб змінило ситуацію, а вплинуло на ситуацію і дещо полегшило нам ситуацію отримання касетних боєприпасів. Це також був довгий процес, над яким ми працювали десь півроку, коли до Нового року ми розуміли, що буде ще одна хвиля наступу з боку Російської Федерації, це про Бахмут. Ми ще тоді говорили нашим партнерам, давайте розглянемо постачання касетних боєприпасів. У нас не вистачає артилерії, щоб мати хоча б паритет з Російською Федерацією. Нам казали, ні-ні-ні, це дуже сенситивне питання, це взагалі забудьте про це, ми там не даємо нікому це. Але поступово ми сформували лобі в Конгресі, які потім почали тиснути і на Пентагон, і на Білий Дім. Я, власне, читав навіть розшифровки засідання комітетів і оборони, і комітети розвідки, там, де просто пісочили представників Пентагону і вимагали надати нам касетні боєприпаси, і зараз надали. І наші військові говорять про те, що дійсно це допомагає, тому що воно знищує велику кількість особового складу. Але разом з тим ми все ще не отримали F-16, ми все ще не отримали Атакамси, ми все ще не отримали Тауруси, далекобійні ракети. Дякуємо Британії з Францією за Storm Shadow і Scalp, які допомагають нам вибивати в їхньому глибокому тилі боєприпаси, командні пункти, логістичні ланцюжки. Але все одно цього не вистачає для того, щоб просуватися. От про ракети ми з вами трохи пізніше поговоримо, але от чи можна так назвати фронтова дипломатія? Ви ж поїхали на фронт не самі, з колегою з Британії, наскільки я розумію. Да, розкажіть, які результати дало і взагалі, чи потрапляли під обстріл, тому що, наскільки я знаю, там постійні обстріли. Ви знаєте, в перші місяці, коли почали, місяці повномасштабного вторгнення, коли почали приїжджати в Київ і в Бучу, ну, в принципі, цього, мабуть, було достатньо для того, щоб люди зрозуміли, що відбувалося тут, на Київщині. Але з часом це, знаєте, більше було схоже на політичний туризм. Задля того, щоб люди зрозуміли, що відбувається зараз якраз таки в контрнаступі нашому, щоб вони напряму поговорили з тими, хто повернувся з бою, як це відбувається, як це проходити через мінні поля, як це працювати у танковій дуелі чи в артилерійській дуелі. І ми це вже не перша поїздка, і ми приїжджали, я привозив сюди сенатора французького парламенту і з Бундестагу колегу з оборонного комітету, зараз от з британського парламенту. І кожному з них ми показуємо, власне, їхню техніку, яка працює на полі бою. Цього разу що це було? Цього разу був «Штормер». «Штормер» – це ППО система, але тактична. Вона невеликої радіусу дії, вона прикриває нашу лінію оборони, ну, або наш контрнаступ. І ми також показували САУ, самоходну артилерійську установку АС-90, яка працює, власне, по техніці противника. І з екіпажем першої, і з екіпажем другої машини він мав особисте спілкування. Більш того, коли ми мали спілкування, там почалася та сама артилерійська дуель. Тобто він потрапив під? Він потрапив, поряд лягали там снаряди, але все нормально, нічого з ним не трапилося. Але він відчув, що це таке.
І він навіть порівнював, казав, я як член оборонного комітету бував в Афганістані, але це була дитяча прогулянка, тому що тут я бачу, що відбувається. І, до речі, в тій артилерійській, це була контрбатарейна робота. І в цій контрбатарейній роботі з нашого боку ми знищили якраз таки декілька установок російської артилерії. Тобто можна сподіватися на те, що оцих САУ буде більше у нас тепер? Власне задля цього ми туди і їздимо, і показуємо не тільки, щоб збільшити кількість. Але щоб вони почули фідбек від наших хлопців, як вона в роботі. Тому що багато дуже зброї, які були винайдені, зроблені, але працювали виключно на полігонах і не приймали участь в будь-яких бойових діях. Зараз вони мають можливість якраз таки оцінити, що як працює, які є проблеми, як потрібно модернізувати, які потрібні запасні частини, перш за все. До речі, там снаряди. От вони в першу чергу, я так розумію, що боєприпаси, щоб вони бачили, наскільки інтенсивно застосовуються. Ми перервемося на сюжет якраз про військову допомогу. І от саме про військову допомогу, яка так нам потрібна для контрнаступу, але з якою уряди країн вагаються. Німеччина готова надати Україні ракети «Таурус», але за умови, що буде змінено їх модифікацію. Тобто внесені певні корективи в налаштування, аби ті не долітали до Росії. Пише «Шпігель». І наразі, за даними видання, тривають засекречені переговори Олафа Шольца з представниками оборонної промисловості. Сполучені Штати в питаннях надання зброї більш рішучі. Днями президент США Джо Байден закликав Конгрес виділити додаткові кошти на допомогу Україні. Про останні оборонні пакети військової допомоги і що ми отримаємо найближчим часом, розкаже Владислав Політ. Реальна загроза Кримському мосту. Саме так називають далекобійні ракети «Таурус», навколо яких нині в Німеччині точиться чимало дискусій. До прикладу, в німецькому виданні «Шпігель» наголосили, уряд країни на чолі з Олафом Шольцом активно вивчає можливість надання цих ракет Україні вже найближчими місяцями. Втім, за однієї умови німецький канцлер і його уряд вважають за необхідне запрограмувати «Тауруси», які потенційно відправлять Києву так, щоб унеможливити удари України по російській території. Щоправда, тимчасово окупованого Криму це не стосуватиметься. Не варто зобов'язуватись ніколи не надавати ракети «Таурус» Україні. Дійсно, вони мають великий радіус дії, який дозволяє бити далеко за лінією фронту. Вони і насправді створені для цього, зокрема. Однак логіка НАТО полягає в тому, що ми підтримуємо Україну в її прагненні відвоювати свої території. І ми не хотіли б, аби наша зброя вдарила по території РФ. А от видання «Більд» повідомляє протилежне. Мовляв, ані в офісі Шольца, ані в Міноборони Німеччини рішення про передачу Україні «Таурусів» ще не ухвалювали. Водночас німецький телеканал «НТІФАУ» повідомив таке. Депутати Бундестагу вимагають, цитую, терміново передати Україні ці ракети. Аргумент, який використовують, щоб не поставляти Україні ракети, буцімто це може призвести до ескалації у війні, фальшивий, оскільки це Росія загострює конфлікт. Та попри дискусії, Берлін формує та передає Києву нові й нові пакети військової допомоги. Так, раніше цього тижня німці оголосили про передачу додаткових БМП, одиниць артилерії, ремонтно-евакуаційних автівок, переносних протитанкових гармат, а також розвідувальних безпілотників. Серед найголовнішого в списку Україна отримує ще два ракетно-зенітних комплексів «Петріот». Тим часом у США проанонсували новий пакет військової допомоги для України вже найближчим часом. Із такою заявою виступили в Держдепі та наголосили. Подробиць, що саме війде до нового оборонного пакету, наразі не розкриватимуть. Водночас в останньому пакеті допомоги офіційний Вашингтон передав Києву зброї та боєприпасів на 400 мільйонів доларів. До пакету допомоги серед головного війшли снаряди до ЗРК «Петріот», «Насамс» і «Хаймарс».
До підтримки України долучилися також Естонія та Азербайджан. Талін ухвалив рішення передати Києву партію ручної вогнепальної зброї та боєприпаси до неї. А от Баку відправить до України обладнання для розмінування. А поки президент США Джо Байден звернувся до Конгресу з закликом виділити додаткових 25 мільярдів доларів, серед яких 13 у Білому домі планують спрямувати винятково на військову допомогу Україні, польський лідер Анджей Дуда виступив із різкою заявою в бік тих американських політиків, які агітують проти допомоги Україні. Президент Польщі наголосив на важливості надавати ще більше зброї, аргументувавши це тим, що поки війна відбувається на території України, Захід має можливість зупинити російську агресію дослівно задешево. Зараз російський імперіалізм можна зупинити дешево, тому що американські солдати не гинуть. Але якщо ми не зупинимо російську агресію зараз, за це доведеться заплатити дуже високу ціну. Владислав Політ, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини. Нагадую, що у нас у студії гість Єгор Чернєв, народний депутат, голова постійної делегації Верховної Ради в парламентській асамблеї НАТО. І от поки ми дивилися з вами сюжет, редактор мені повідомила, що у Конгресі Сполучених Штатів скандал. Республіканці намагаються зірвати надання військової допомоги, яку запросив президент Джо Байден, на 24 мільярди доларів. А що за настрої в Конгресі? Я думаю, що потрібно розбиратися все ж таки комплексно в цьому питанні, тому що минулого разу, коли голосувався бюджет на цей рік, також були заблоковані наші пакети допомоги, але заблоковані разом з усім бюджетом, тому що це внутрішньополітичні все ж таки перипетії і внутрішньополітичні, знаєте, вияснення стосунків. Угу. Тому я не думаю, що якось змінилась позиція республіканців. Не те, що не думаю, я спілкуюся з республіканцями, в тому числі, як і з демократами в Конгресі, і вони абсолютно нас підтримують і готові надавати більше. Окрім якихось крайні лівих, крайні правих, тобто є там дійсно невеличкі групи в Конгресі, які виступають проти, які говорять про те, що нам потрібно спрямувати ці гроші на всередину країни, на економіку країни, але таких меншість. Тому, я ж кажу, потрібно розібратися в ситуації. Я думаю, що це все ж таки більш стосується внутрішніх розборок між демократами та республіканцями. Тобто московського, кремлівського впливу ви тут не вбачаєте? Ні, точно. В Конгресі немає впливу росіян, слава Богу. Ракети. От ви перераховували, це британські, французькі, тепер на черзі німецькі. Storm Shadow, Scalp і Taurus. Але вони всі повітряного базування для літаків. От зараз Олаф Шольц каже про те, що треба перепрограмувати, щоб не влучили цілі на російську територію. А наскільки потім ще треба буде час, щоб їх модифікувати, я так розумію, під наші літаки? Що це за ракети, оці Таурус? По-перше, Таурус має більший радіус дії до 500 кілометрів. І дійсно, наші партнери в уряді пропонували зменшити роботу цих ракет. Знову ж таки, з якою метою мені не зрозуміло, щоб ми не били по Російській Федерації, так у нас є свої засоби. І мені здається, що за півтора року ми вже довели і здали всі іспити на виконання своїх зобов'язань, які ми на себе взяли ще з початку артилерії, коли нам перші три сімки приходили, що ми не будемо працювати цією західною зброєю по території Російської Федерації. Навіть по легітимних цілях. Але чомусь все ще наші партнери сумніваються в тому, що ми будемо виконувати ці зобов'язання взяти на себе. Ми переконуємо зі свого боку і показуємо, що ані «Хаймарс» жодний, ані «Скальп», ані «Шторм Шедоу» не прилетів на територію Російської Федерації. І ми не збираємося так само використовувати «Атакамси» чи «Тауруси». До речі, хочу зауважити, а от російські ракети на території країни НАТО розривалися? І, на жаль, без якихось наслідків. Тому ми продовжуємо працювати над тим, щоб ми отримали все ж таки Тауруси, але я боюся, що
Німеччина, як і в попередні свої рішення про леопарди, наприклад, або інше озброєння, буде озиратися на позицію Сполучених Штатів і прив'язувати надання нам Таурусів, наприклад, до надання нам атакам з Сполучених Штатів. І зараз, на мій погляд, це виключно політичне рішення. Від чого залежить тоді, щоб це питання було вирішено? Від Сполучених Штатів? Більшою мірою так. Тому що бачите, що Бундестаг абсолютно за. Слава Богу, нам вдалося об'єднати над цією ідеєю передачі Таурусів всі демократичні партії Бундестагу. Тому що коли ми почали над цим працювати, там десь 4 місяці тому, це була зустріч нашої делегації з делегацією німецькою, і я розповідав, наскільки ефективними і наскільки допомагають нам Storm Shadow зараз в нашому контрнаступі. І один з парламентарів німецьких сказав: слухайте, так у нас є Тауруси. А чому ми не передаємо Тауруси? Я кажу: о, давайте. Тобто це була їх ініціатива? Це була їхня ініціатива, про які ми навіть і не знали, да, про ці Тауруси. Потім вже був запит офіційний від нас на Німеччину про передачу нам Таурусів. Потім була довга дискусія всередині парламенту. Ми їздили своїм комітетом оборонним, зустрічалися з їхнім оборонним комітетом. І тоді все одно ще не було єдиної позиції у всіх фракцій. Тому що, наприклад, фракція вільних демократів, яка також коаліційна, вона підтримувала нас спочатку самого. Там зелені підтримували. А, наприклад, фракція партії Шольца, СДП, вони так тихенько якось, ну, тому що вони мають мати one voice policy. Ні, one voice policy з своїм своїм канцлером. Але зараз навіть вони висловили свою позицію про те, що потрібно надати. І мені здається, що якщо твій Бундестаг, твоя партія все ж таки виступають за цей за таку передачу, то це тобі дає карт-бланш на твої рішення, тому що і уряд, і канцлер обирається саме парламентом, самим Бундестагом. Тобто тобі даються карти, і ти все одно починаєш щось видумувати, а давайте прикрутимо їх, а давайте перепрограмуємо, а давайте не на часі. І мені це дивує, чесно кажучи. Неможливо постійно, якщо ти канцлер суверенної держави, ти не маєш постійно озиратися на партнерів, а що вони дадуть, а не дадуть, а давайте ми будемо спиратися на їхні позиції. А от коли ви відвідували країни, спілкувалися з ними, а як їхні виборці на це реагують? Да, виборці позитивно реагують, в принципі. На те, що вони гальмують? А, на це ні. Позитивно на те, щоб нам передавати озброєння. І навіть коли було питання леопардів передачі, більшість населення була за те, щоб нам передати. Але ось це побоювання, озирання, несміливість, я не знаю, як це назвати, воно гальмує. І воно ж нам коштує десятки життів кожного дня. Тому, тут складна ситуація, тому що те, що я спостерігала, стосовно цих ракет, так, вони ніби в такий футбол грають. Тому що, наприклад, Джо Байден, він казав, в них є Storm Shadow, в них є Scalp. Їм достатньо щодо атакамсів. Тепер, якщо ви кажете, що Німеччина теж залежить від позиції Сполучених Штатів Америки, це ж зрозуміло, що вони... Схоже на це. Я ж не кажу, що вони там прямо десь... Але вони програмуються ж, орієнтири даються, наскільки я розумію, через супутник координати забиваються. І вони теж контролюють, куди полетить ця ракета. 24 мільярди. Те, що відбувається на фронті, якщо це взяти в сукупність, чи можуть бути тут закладені в 24 мільярдах нарешті Атакамс і F-16? Можуть, якщо буде політична воля. А як це зрозуміти? По позиції Білого Дому, коли президент Джо Байден вийде і скаже, ми передаємо Атакамс. Які шанси, що ми отримаємо до осені? Я не беруся прогнозувати дати, але коли я спілкувався і спілкуюся з нашими партнерами, з конгресменами, вони кажуть, слухайте, ну ви ж не чуєте слова «ні», ну ви все одно все отримаєте, що буде, питання тільки часу. І ми, я впевнений, що і Тауруси, і Атакамси, і F-16 в Україні будуть. Але, знову ж таки, ми намагаємося зробити, щоб це було якомога швидше. Я за свого боку і там мої колеги з парламенту робимо все на парламентському рівні. Працюємо з Конгресом, працюємо з Бундестагом, працюємо з британським парламентом, з французьким і так далі. Але все одно рішення приймаються остаточні на рівні урядів або президентів.
підштовхуючи таке рішення, я думаю, що ми знову підняли питання Таурусів зараз на високий рівень. І, до речі, це зараз також тема, там, одна з гарячих тем і в Німеччині. І неприємні запитання, в тому числі до Шольца, лунають від німецьких ЗМІ. Тому мають бути прийняті рішення. Коли ви ведете переговори, ви обговорюєте кількість боєприпасів, саме кількість ракет і про яку кількість може йтися? Ми зараз не точно говоримо, звісно, щоб ворог не дізнався, але все ж таки. Тому що, знаєте, можна передати дві ракети, і що ти з ними зробиш? Це публічні дані, про це говорив один з парламентарів Бундестагу Маркус Фабер, який є також членом оборонного комітету, мій друг. Він говорив про те, що зараз в Німеччині є 600 таких ракет. Скільки вони готові нам передати і скільки передадуть, я думаю, що це все ж таки буде закрита інформація. Але я думаю, що 600 можна виділити якусь достатню кількість для того, щоб ми влучили по всім легітимним військовим цілям. Як каже один командир бомбардувальник, але війну виграє не авіація і не зброя, а виграють люди. І наступний сюжет буде саме про наших військовослужбовців. Вже 20 тисяч українців отримали військову підготовку у Великій Британії. Програма тренувань «Інтерфлекс» почалася влітку минулого року, щоб допомогти новобранцям ЗСУ. Чого навчають наших хлопців та дівчат і наскільки успішна ця програма, розповість наша Світлана Чернеська із Лондона. Ювілейна позначка. 20 тисяч українців вже перейняли британський досвід ведення війни. Тутешні військові інструктори тренували українців і до повномасштабного вторгнення. У відповідь на анексію Криму Лондон започаткував операцію «Орбітал». Тоді бойовими навичками британці ділилися на базі українських військових частин. Але після повномасштабного вторгнення це стало неможливим. Тож Міноборони Британії створило наступницю «Орбітал» – операцію «Інтерфлекс». Усе навчання організували на британській території. Зараз це 4 військові бази – у Йоркширі, Кенті, Вілтширі та Нортамберленді. Сюди приїжджають новобранці ЗСУ, тобто найчастіше люди без військового досвіду. І зачасту саме тут вони вперше беруть зброю до рук. Наймолодшому українцю, який брав участь у тренуваннях, було всього 18, а найстаршому – 59. І лише 11% мали певні військові навички. В кінцевому підсумку ми прагнемо покращити їхню живучість після повернення в Україну, а також їхню летальність на відстані понад 100 метрів. Це оптимальна точка контакту. Тому ми даємо їм дуже короткий курс, але ми вкладаємо в нього багато тренувань. Ці вояки не плекають ілюзій щодо того, куди вони повернуться, і ми помітили, що вони дуже зосереджені та уважні під час тренувань і намагаються засвоїти абсолютно все, що можуть за цей короткий час. Українців тут навчають за стандартами програми для піхотинців Королівської армії. Зазвичай вона займає 14 тижнів, але для українців її оптимізували до 5. Втім, усі ази військової справи вона покриває. Поводження зі зброєю, стрільбу, тактику, ведення бою в різних умовах, поводженню з вибухівкою, розмінування. І протягом всього року програму навчання підкориговували в залежності від ситуації та даних розвідки. Зосереджувалися то на обороні, то на наступі, то на штурмі водних перешкод, то на міських боях і зачистці. На тренувальних базах навіть створили такі ж умови, як на передовій. Приміром, викопали окопи. Тут британцям довелося просити допомогу австрійських та новозеландських інструкторів, бо їх самих вже давно не навчають тактиці ведення траншейних боїв. Велика частина доктрини, яку ми викладаємо, адаптується до поточних проблем. Оскільки, наприклад, використання наших безпілотників, використання артилерії багато взято з попередніх війн. Насправді дуже добре, що ми отримуємо відгуки з України. Ми говоримо із командирами, які сюди приїжджають, і пристосовуємося до їхніх потреб. Приміром, як зачищати траншеї чи як працювати в міському середовищі. Тож ми теж вчимося від українців, поки вони вчаться від нас. І сподіваюся, разом ми забезпечуємо програму, яка матиме велике значення на полі бою.
Спеціально для українців закупили такі ж гвинтівки, з якими вони будуть воювати. Автомати Калашникова ніколи не були на озброєнні британської армії. Тут же навчають розпізнавати різні види зброї та працювати з британською технікою, зокрема з артилерійськими установками С-90 та танками «Челленджер», які Лондон передав Києву. А додому випускники відправляють у повному спорядженні, дають не лише уніформу, але й бронежилет, аптечку та навіть спальний мішок. І станом на нині операція «Інтерфлекс» міжнародна, бо оцінивши результати програми, до неї вирішили приєднатися ще 12 країн. Найбільше інструкторів надсилають Канада, Норвегія, Нова Зеландія, Швеція та Данія. І якщо з 2015 до 2022 Лондон підготував 22 тисячі українських вояків, то майже стільки ж, 20 тисяч, навчили в Англії всього за один рік. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини. І в нашій студії Єгор Чернів, народний депутат, голова постійної делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО. Отже, всіх вражає підготовка, як швидко і оперативно навчаються наші військові. Можемо пишатися, тому що мені здається, що навіть іноземні військові навчаються у наших військових. Як це ви правда оцінюєте? Це правда, я знаю, що розбираються деякі наші тактичні операції вже в штабах інших країн, і вони розуміють, що не те, що припускалися помилок, що їхні деякі стратегії застарілі. Не вистачає тої креативності наших військових? Гнучкість у них є, насправді. Тому це те, до речі, що ми взяли від країн-членів НАТО, ми спустили рівень прийняття рішень на сержантський рівень. У цій вертикалі, коли потрібно сержанту звернутися до командувача взводу, потім роти, потім туди-туди-туди-туди, і для того, щоб зробити вистріл, постріл, я це пам'ятаю в 2014 році, коли я також був в лавах Національної гвардії на Сході. І поки ти ось цей верифікацію цього наказу прийде, та вже поїхали. Вже немає тої мінометної розрахунку, який по нас тільки що лупив, щоб йому відповісти. Гнучкість у нас є. Тут питання в тому, що ми почали застосовувати нові види озброєння. Наприклад, ті самі дрони відіграють зараз величезну роль. Але їм потрібно вміти користуватися. По-перше. По-друге, деякі доктрини, вони після закінчення холодної війни вважали, що в принципі достатньо ракетної програми, яка на дистанції відіб'є всі там запаси, склади ворога, тобто нейтралізує ворога, і таких танкових боїв чи піхотних боїв вже не буде. Але історія показує, що вони є, і потрібно все одно повертатися до тих. Тобто дійсно багато чого від нас перебирають наші партнери. І напередодні Джо Байден, він раніше заявив, що схвалює навчання військових льотчиків на території Європи, але вже прозвучало напередодні, що і на території Сполучених Штатів Америки. Я все ж таки веду до цих F-16. Ви як політик, як людина, яка з ними спілкується, більш розумієтеся. Це є сигналом, що F-16 теж будуть, якщо вони готові навчати наших льотчиків? У нас вже стільки сигналів було, що мають вони вже бути на території України F-16. Я думаю, що да, тому що навчати пілотів працювати на F-16 і не дати F-16, ну це взагалі якось протирічить логіці. Тому так, я сподіваюся, що ми побачимо через 4-5 місяців, 6 місяців, коли закінчиться навчання, і F-16, і льотчиків в наших, в українських, в цих F-16. І наостанок поговоримо про наше проболюче. Всіх обласних воєнкомів президент України сказав замінити. Але чи не вийде так, що ми замінили людей? До речі, їх відправляють на фронт? Не знаю, куди їх відправлять. Я думаю, що це мають бути їхні, перш за все, знаєте, обов'язок повернутися на фронт. Тому що там дуже багато, насправді, і бойових людей, які вже або з отриманими пораненнями ще 14-15-го стали воєнкомами, або без поранення, знову ж таки, з бойовим досвідом. Але от як, замінивши людей, не отримати ту ж саму корупцію? Можливо, треба міняти не людей, а систему, тому що людина, можливо, слабка?
систему потрібно посилювати контроль над цією системою. І, власне, ви бачите сьогодні 115 справ, якщо не помиляюся, кримінальних відкрито проти різного рівня воєнкомів, не тільки обласних. І вони мають розуміти, що відповідальність прийде. І ось такі персонажі, як одеський воєнком, який там заробляв на війні, вони мають сісти. Має бути доведена їхня вина в суді, і суд має винести свій вирок. Це аморально заробляти під час... Взагалі, корупція – це аморально, а під час війни – це, я думаю, що вдвічі. Ну, не для всіх, якщо немає механізму, і тільки... От ви вважаєте, що суддів буде достатньо одного, другого. І тут треба зауважити, що це ж не тільки той, хто бере, є ті, хто дають. Це правда. Це правда. Суддів буде достатньо, коли вони будуть розуміти, що їм дорожче. Взяти умовний хабар за те, щоб щось робити або не зробити. Або сісти на там, 5-10, скільки там визначить суд років. І тут, я думаю, що вже включається механізм, а що мені краще. Тобто нам лишається тільки дочекатися вироків. Я вважаю, що наша правоохоронна система має працювати більш прискіпливіше в цій царині. Я вам дякую за те, що сьогодні були нашим гостем. Сподіваюся ще побачити вас із добрими новинами. Дякую. І це був